Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступні 40 хвилин буду працювати з вами у студії я. Будемо спілкуватися на актуальні теми з нашим сьогоднішнім гостем. Це Олександр Солонтай, політичний експерт. Я вас вітаю. Вітаю. Одразу хочу сказати, що тема нашої розмови цієї години – це мітинги під Верховною Радою. Вже відомо, вчора відбулося Віче, там був і Саакашвілі, Сакварелідзе, усі представники руху визволення. Навіть не знаю, з чого почати, тому що з останніх новин те, що почали бойкотувати Рошен. Напевно, вже користувачі Фейсбуку бачили, що у соціальних мережах от саме представники, активісти, вони ставлять собі такі аватарки: «Я не купую Рошен, я його блокую» і так далі. І от перед початком розмови хотів би, щоб режисери поставили зараз переглянути відео того, що деякі з активістів саме руху визволення, вони пішли в один з магазинів Рошен, наскільки мені відомо, це на Хрещатику, що знаходиться, і агітували людей не купувати цю продукцію. Давайте подивимось без коментарів. Бачимо, що провантажується відео. Ну, добре. Я сподіваюся, що режисери потім нам покажуть це відео, коли воно провантажиться вже повністю. Але коротко розповім про те, що Єгор Соболєв, інші активісти, учасники руху визволення, активісти, які стоять під Верховною Радою України, вже 13-й день, вони прийшли з закликами в один з магазинів Рошен і вимагали у людей, аби ті перестали спонсорувати війну, не давати гроші Порошенку і відмовили взагалі від продукції Рошен. Для початку, просто ваш коментар. 3 роки не купляю жодної продукції Рошену з того моменту, як Порошенко став президентом. Мабуть, це був останній день за кілька днів до його висунення кандидатом в президенти офіційно, коли я за свої гроші купив якусь продукцію Рошена. І не робив ніколи з цього піару, не робив ніколи з цього шоу. Мені здається, це цілком зрозуміло, що політика і бізнес мають бути відділені. Це цілком зрозуміло, що президент не може бути власником якоїсь корпорації, і якогось бізнеса. Мені здається, цілком зрозуміло, що Порошенко є олігархом. Тому мені здається, цілком зрозуміло, що всі громадяни, які не є членами, прихильниками і так далі, його курсу, не повинні купляти в нього продукцію, щоб він відчував на своїй кишені про те, що треба курс змінювати. А взагалі бізнес треба продавати, якщо ти стаєш якимось політиком або чиновником, або державним діячем. Але тут же ж в мене зразу виникає 2 питання до тих людей, які почали це робити. Де ви раніше були? Що ви раніше про це не говорили? Якщо ви нарешті до цього созріли, прекрасно. І другий момент, якщо ви думаєте, що такими піар-акціями громадяни, люди, які не поєднують в собі розуміння Порошенко як бізнесмен і Порошенко як президент, що це пов'язані речі, що за допомогою таких речей можна буде людей переконати, то я думаю, теж ні. Тому що більшість людей, які ходять в магазини Рошен і купляють продукцію, вони не задумовуються так глибоко, що я купив продукцію, це мені зручно, смачно, легко, поруч, я звик до цієї продукції. Але при тому люди кажуть, я не підтримую Порошенка, я за інших і так далі. Вони не мають цього прямого взаємозв'язку. І такою однією акцією ситуацію не виправиш. Ну, ви вбачаєте в цій акції протесту саме стосовно Рошена якось піар більше? Чи все ж таки реально, аби заставити людей не купувати цю продукцію? Ну, я не думаю, що внаслідок цієї акції впаде повністю продажі Рошена і так далі. Якийсь відсоточок людей перестане купляти продукцію і стане на ту сторону, на якій я стою, наприклад, 3 роки. Тому, насправді, з цієї точки зору акція в плюс. Але з точки зору того питання, про яке ви запитуєте, звичайно, це орієнтовано на піар. Це орієнтовано на те, щоб якимось чином підігрівати інтерес до тих акцій, які знаходяться під Верховною Радою, якимось чином хитати цього човна позачергових виборів, адже стратегічна кінцева мета, з якою, власне, стоять люди під Верховною Радою, це зробити дострокові вибори президента. Не чекати, коли завершиться повноваження у Порошенка, а зробити дострокову перезагрузку президента. От зараз мені підказують, вже готове це відео, яке саме з акція протесту, яка відбувалася в одному з магазинів Рошен. Давайте подивимось його. Я так розумію, поки що звуку немає. Ви
знаєте, що ми домагаємося від діючого президента України, Ось, давайте послухаємо, що Соболєв який каже. є власником цього магазину, рішень в інтересах суспільства, рішень про творення антикорупційного суду, рішень про скасування депутатської недоторканності, рішень, які мають покласти край обкраданням нас усіх. У нас величезне прохання до всіх, хто зараз стоїть і думає, я просто купую цукерки, я просто купую солодощі. Для нас дуже важливо, щоб ми зрозуміли, чому ми тут, про що ми вас просимо. Президент України не розуміє ані наших закликів, ані законопроєктів, які подаються в Раді, ані звернень громадян, ані навіть мітингів. Зараз, поки вам тут тепло і добре, люди стоять під парламентом, вже 12-й день стоять під парламентом, щоб домогтися ухвалення важливих рішень. І в нас до вас величезне прохання. Давайте разом не давати президенту України жодної гривні, поки він діє як бізнесмен Порошенко. Зараз прийшов час, коли ми всі маємо мирно, спокійно навести лад в своїй державі. Західним суспільством є таке поняття, як З голосування. обличчя касирші, яка пробила київський торт і уважно слухала паралельно Єгора Соболєва. І смішно, і грішно, я би навіть так сказав. Знаєте, Ну, я думаю, що мета дуже така політично вишукана в організаторів акції під Верховною Радою. Зачепити за щось таке живе Порошенка, щоб в нього викликати якусь іще одну неадекватну реакцію саме на цих людей і таким чином дати нового масла в вогнище цієї акції під Верховною Радою, яка не розвивається. Кілька разів Саакашвілі і компанії вдавалося це зробити. В результаті Порошенко робив не зовсім адекватні дії і фактично реанімовував Саакашвілі з моменту політичного падіння, наприклад, забрання паспорта. Другий раз це ставалося із поверненням його в Україну. Тобто, коли він сказав про те, що не будемо допускати там його повернення, він все одно повернувся, це фактично знов підлили масло в вогонь. Третій раз не вдалося. Це акції під Верховною Радою, влада тут нормально реагувала себе, не дала можливості нагріти події. Але політики, вони шукають, за що ж би таке ударити Пороха, як вони так кажуть, да? Про те, щоб воспламенився цей порох, і таким чином акції отримали нове життя. А треба якимось чином продержатися до 21 листопада, а до 21 листопада ще у нас 23 дня, станом на сьогоднішній день, і вони шукають якісь такі моменти родзинки. Віча в неділю, акція з Рошеном. Будуть нові якісь речі протягом найближчих тижнів. Мета дуже проста. Дочекатися річниці Євромайдану, коли люди мали би масово вийти на вулиці і попробувати заволодіти цими масами і направити цю енергію проти влади. Як розв'язок має бути розкол серед влади, розкол на різні групи, і ці групи мають приєднатися до опозиційних сил, які погоджуються з тим, що давайте таки зробимо дострокову перезагрузку, дострокові вибори президента. У президента там буде два шанси, попробувати обіграти, або другий варіант попробувати пустити на позачергові вибори парламент. Але в парламенті тоді виникне додаткові союзницькі сили проти Порошенка, і тому, власне, це розуміють організатори цих акцій і продовжують хитати, сподіваючись на те, що парламентарі виберуть скоріше відходити від Порошенка, ніж, власне, іти на позачергові вибори до Верховної Ради. В умовах того, що до дострокових виборів президента залишився тільки рік. Вибачаю, що так дещо плутано пояснюю, але зміст такий, що це щупання відбувається. Тобто опозиція, яка є під Верховною Радою, вона не вся, вона часткова, вона щупає, що ж таке можна зробити, де би можна якось так ударити, де би можна було так штовхнути фігуру або штовхнути процес, щоби таки розігріти акції протесту в більш масштабніші, ніж ті, які зараз є під Верховною, тому що воно получилося зараз і не туди, і не сюди. З одного боку є кілька сотень людей в Україні, там таких, які прийшли протестувати попри все, під Верховну Раду, з іншого боку, протести не стали масовими. Тобто, і розігнати їх так просто не можна. Це не пару палаток стоїть там 20 людей, пройдіть в Маріїнський парк, не заважайте проїжджій частині, розблокуйте процес. Але це і не тисячі, щоб сказати, що тепер політичні зміни невідворотні. Як так сталося, що це не тисячі? В принципі, влада зреагувала частково на вимоги, і влада дає можливість політичному процесу відбуватися в інших місцях. Тобто є місця, де виходить суспільний пар. В неділю 1 мільйон людей голосує
голосували на виборах в об'єднані громади. Це все-таки політична енергія, яка пішла куди? Пішла на виборче змагання. Верховна Рада минулого разу, коли засідала, прийняла за основу про зняття недоторканності і відправила в Конституційний суд. Це все-таки пониження градусу. Протестуючи хотіли, отримали. Венеціанська комісія дала свої висновки по законопроектах про антикорупцію. Президент погодився з цим публічно і змушений буде юридично погодитися, внести законопроект. Виборча система, голосувала Верховна Рада, не хватило голосів, але ще є певні законопроекти, Виборчий кодекс, які будуть голосуватися наступного разу. Тобто процес іде, закупорення нема. Якщо закупорення нема, вибуху не буде. Пане Олександре, у нас Сергій Якимович, представник руху «Визволення» на телефонному зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий день. Пане Сергію, будь ласка, до вас перше питання більш таке узагальне. На якому етапі взагалі акція протесту? Скільки людей зараз під Верховною Радою? І як взагалі прокоментуєте от саме акцію протесту з Рошеном? Як вона взагалі пройшла? Ну, зараз ситуація більш-менш стабільна. Ніч пішла спокійно. Людей зараз небагато, тому що дощ, люди всі в наметах, в принципі, більше людей. Я можу говорити про наш табір, в нашому таборі десь близько 150 чоловік до 200. На даний момент, трошки хлопці пішли на ротацію, помитися, передягнули речі поміняти, тобто така момент дотився. А що стосується не блокування, це не є блокування, скажімо, тому що це буде незаконні дії, блокування, скажімо, а те, що антиреклама в такому як ракурсі, тобто ми пропонуємо, самі відмовляємося від цієї продукції, пропонуємо нашим друзям, колегам. Це пов'язано з тим, що президент років дуже багато обіцяв і, на жаль, з того, що він обіцяв, практично нічого не зробимо. Тому ми хочемо звернути його увагу на те, що він повинен виконувати свої обіцянки, він повинен зробити ті кроки, які від нього залежать. Це і подання до Верховної Ради певних законопроєктів, то що це є його повноваженнями і його, скажімо так, задачу він повинен виконати. Тому ми намагаємося йому сказати, що він повинен більше уваги приділяти Україні, займати більше Україну, ніж своїм особистим бізнесом. Пане Сергію, будь ласка, озвучте чіткі вимоги мітингарів нині під Верховну Раду. От чітко, що саме люди там вимагають? Перше, це виборче законодавство. То вони почали голосувати, провалили закони. Вони це обіцяли 3 роки тому назад. За 3 роки вони не спромоглися там щось робити, але результат нуль. Тобто ми говоримо зараз не про те, по обіцянки і про сам процес, навіть процес заради процесу. Ми вимагаємо і хочемо побачити результат. Це головне. Перше, це виборче законодавство, як ми вже говорили. Друге, це позбавлення депутатської недоторканності, в тому числі всіх, в тому числі президента. Вони почали робити перші кроки, але вони знову 3 роки цей процес затягувався. І тільки зараз, коли ми почали не стикнути, вони почали щось робити. Третє, це антикорупційний суд. Тому що без цього ми бачимо, що НАБУ зараз почало більш-менш і САП деякі речі, деяких корупціонерів, в тому числі і топ-корупціонерів, справи відкривають, але, на жаль, в наших корумпованих судах ці справи пропадають. Тому була вимога по цьому суду. І четверте, це все-таки для того, щоб ми були всі в рівних умовах, всі були громадяни України, в тому числі і президент. Це всі необхідні документи для того, щоб процедура імпічменту була чітко виписана і вона була законною. Тобто, щоб ми, український народ, міг так само, як, скажімо, в разі невиконання президентом своїх повноважень або своїх обіцянок, могли його законним шляхом усунути з посади. Тому що на даний момент, на жаль, такої законної можливості у нас немає. От це було четверта така вимога додатково. Як довго взагалі плануєте стояти під будівлею Верховної Ради? Ну, ви розумієте, це ж не самоціль там стояти. Задача в нас в тому полягає, щоб почали виконувати ці люди, які прийшли на крові Майдану, які прийшли на крові наших побратимів в зоні АТО, які 3 роки давали їм можливість керувати країною. Вони повинні просто виконати свої обіцянки. У нас немає жодного сібятини якоїсь такого, щоб ми вимагали від себе особисто якісь там привілеї. Ми хочемо, щоб вони виконали те, що вони обіцяли українському народу. Крапка. Обіцяли виконувати. Тобто це нормально. Я вважаю, що це в світовому практиці навіть злочинців є такі, знаєте, терміни, що треба за свої слова відповідати. А в нас, на жаль, поліції ніхто ні за що не відповідає.
І ще одне питання до вас маю. Днями, на жаль, точно не знаю саме коли, але під Верховною Радою поставили такі банери, по-моєму, Симон Семенченко у своєму Фейсбуці їх постив, 10 корупційних схем, або там не 10, або 7, різна інформація сюди, корупційних схем Порошенка. Такі кольорові, великі, з людський зріст банери. Розкажіть, будь ласка, що це за банери, хто їх поставив? І взагалі, ким саме розкриті ці корупційні схеми, так звані? Ну, я можу провести чітко, бо я знаюся на одній зі схем корупційних, це схема Роттердам Плюс, яка чітко була, скажімо так, розглянута з усіх сторін завдяки блокаді, коли зрозуміли багато людей, які до цього часу не хотіли або якимось чином не було їм потрібно це вивчати. І сьогодні реально ми вже називаємо суму біля 20 мільярдів. Це тільки ті грошей, які на Роттердам Плюс були вкрадені з кожного з нас в кишені на цих тарифах. Оце такий приклад цих корупційних схем. Я так розумію, що є ще інші схеми. Я зараз трошки до кінця з ними займався 2 дні іншими питаннями, що до кінця всі ці схеми ще не бачив. Ну, я думаю, сьогодні я з ними теж ознайомлюся. Хто поставив ці банери і за який кошт? За чий кошт? Я не можу сказати, хто поставив. Ну, кошти не проблема, то якщо ви були, в нас там повинні були бачити, що в нас є для збору коштів, у нас є скриньки спеціальні, нам люди приносять свої пожертви, є нас карточка, тобто це з фінансами, слава Богу, у нас зараз трошки більш-менш стало краще, тому що люди нам допомагають. Добре, дякую вам дуже. Сергій Якимович, представник руху визволення, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Пане Олександре, маєте що прокоментувати? Я думаю, що вимоги протестуючих, навіть якщо будуть виконані, не завершать акцію протесту. Я думаю, ми опинилися країною в такій ситуації, коли ставки будуть підвищуватися. Недаремно протестуючі піднімають питання корупційних схем, ставлять банери, про які ви запитували. Недаремно протестуючі пишуть на наметах про те, що вони стоять до кінця до перемоги, що показувала ваша камера. Недаремно піднімаються питання тарифів, зачіпаються за живе питання соціально-економічного добробуту, життя людей. Піднімаються питання інші, які є на порядку денному. Недаремно взагалі вся акція почалася з банеру про те, що винесе козла. І ще виникло питання, хто саме, куди і кого куди винести має. Зараз вже стало зрозуміло, що мова мається на увазі, що протестуючі хочуть дострокового припинення повноважень Порошенка. І я думаю, що це розігрів акцій. І в цьому якби складність всієї ситуації для влади і для опозиції. Для опозиції виникає питання, на якому етапі хто може виходити з гри. На якому етапі може вийти з гри Тимошенко, на якому етапі з гри може вийти Садовий, на якому етапі може вийти з гри батальйон Донбас, на якому етапі може вийти Саакашвілі. Це все-таки різні політичні структури, різні люди, які там беруть участь в акціях протесту, і я ще не всіх назвав. Тобто ще є інші коло суб'єктів. Як ми бачили, на етапі початку акцій, акцію покинули громадські організації. Чому? Тому що вони, власне, були орієнтовані на що? На Верховну Раду, на те, щоб добиватися розгляду законопроєктів. В принципі, те, щоб законопроєкти розглянули в тому або в іншому вигляді, вони хоча б частково змогли добитися. Акцію продовжувати під Верховною Радою як загальнополітичну вони не захотіли. Ну це і нормально, тому що громадські організації і не можуть займатися політичною боротьбою. Їхня задача – писати законопроекти, якщо вони професійні організації, курувати свої сфери, захищати інтереси громадян, які спеціалізовані. А тут же загальнополітичний процес почався. Політичні сили і політичні партії, навпаки, деякі приєдналися, навіть які не були активні на початку, тому що тут уже інший протест, інша акція. І сказати, що якщо буде внесено президентом антикорупційний суд, чи якщо закон про антикорупційний суд, що це зупинить протестуючих? Ні, вони будуть вимагати його розгляду. Якщо відбудеться розгляд у першому читанні, це зупинить протестуючих? Ні, вони будуть вимагати фінального голосування. Так. Якщо відбудеться фінальне голосування, це їх зупинить? Ні, вони будуть вимагати від президента що? Підписання законопроекту. Якщо законопроект буде підписаний, це їх зупинить? Ні, вони будуть вимагати початку роботи суду. І взагалі виглядає враження, що все це предлог. В якому разі я це так розумію, що протестуючі, які зібралися, вони взяли за основу ці законопроекти про антикорупційний суд, про виборчу цю, про недоторканність, але мова не про це. У всякому разі, моє спілкування з людьми, звичайними, простими людьми, які вийшли туди на протест, їх точно більше цікавить не законопроекти, а їх більше цікавить протест проти влади. І чому складність у цій ситуації? Тому що тут неможливо зупинитися. Хіба морози і холода, знаєте, виморозять протест. Але це буде пізніше. Але залишається постійно, ризик для влади ситуації того, що воно виросте в масовий протест. Чому це небезпечно? Тому що ми знаємо, що це непрогнозовані події. Тому ми не розуміємо, до чого це може призвести у фіналі. Зрозуміло, що влада, яка може в будь-який момент злетіти з котушок,
А наша влада може. Вона ж може, в будь-який момент дійсно може статися, вона може повестися на якусь провокацію. Може застосувати якісь неправильні, неправомірні дії. І це все може перерости зовсім в інший протест, зовсім в іншу історію. Чи хочу я такого сценарію для країни? Не хочу. Бо цей сценарій виходить, штовхає нас до революційного сценарія, замість еволюційного сценарія. Чому не хочу революційного сценарія? Чому мені цей сценарій здається зараз, станом на сьогоднішній момент, не зовсім правильний? Тому що в цьому сценарії не зрозуміло. Порошенко падає, хто стає президентом? У цьому сценарії не зрозуміло. Якщо Верховна Рада падає, якщо не президент, президент лишається, падає Верховна Рада. Хто ця політична сила, яка заходить? Я витрачаю весь свій час, вільний від роботи, на будівництво політичної сили, не на акції. Тому що розумію, що дійсно це може статися, і тоді треба бути готовим запропонувати суспільству альтернативу. А я вам відповім, хто стане хто за їх думками стане наступним президентом, або хто піде. От Саакашвілі на цьому віче сказав, цитую: "У нас є Чумак, готовий йти в президенти, Гриценко, Юля хоче. Хто повинен бути? Ми говоримо, вибираємо 5 людей, і нехай авторитетні експерти, які не продалися, такі як Гнап, такі як Шабунін та інші, нехай такі люди скажуть, хто буде наступним президентом". Ось це вже, так би сказати, спрогнозував Саакашвілі цей факт, от те, що ви кажете. До цього... Дивіться, насправді, жарти, це жарт, знаєте, політичний, що беруться експерти і скажуть, хто буде кандидатом у президенти. Це не серйозно. По-перше, це зрозуміло. Це не серйозно. Але якби він підняв ставки, Саакашвілі, або якби ці кандидати в президенти підняли ставки, а не використовували Саакашвілі як локомотив проти Порошенка, то був би інший сценарій. Було би так. Зібралися би, грубо кажучи, там от стіл, це дуже гарний стіл у вас, ви бачите, у нього багатогранник. Дякую. Тобто от сіли би за кожним столом, там по кожній своїй частині, Наливайченко, Тимошенко, Гриценко, правильно сказали, Чумак, дійсно є такий кандидат у президенти. Хто в нас там ще мітить в президенти? Згадайте всіх. Богословська. Вона не приймає участь. Києва вроді теж не приймає участь. Я маю на увазі ті кандидати в президенти, які беруть, є учасниками цього процесу. Да. Хай буде Саакашвілі як модератор цього процесу, там Дерев'янко, як там, тобто один із лідерів, Семенченко, Соболєв, там, от сіли вони навколо. Заключили угоду. І визначили, що поміж них кандидат у президенти, загально всіма підтримуваний, пропонується один, і за ними стають усі. Тоді був би розв'язок. Тоді цей протест отримав би швидкий дуже розвиток подій. Бо тоді всім було би зрозуміло, що є велика могуча сила, яка об'єдналася на базі різних. Багато людей би відійшло. Бо багато би сказали, якщо ти з ним, а ти з ним, я не з тобою. Таке теж серед українців є. Але багато би хто приєдналося, я би сказав, сформувалась альтернативна велика сила. Об'єдналися. Садового забув. Садовий. За цим столом мав би бути, а не Семенченко чи Соболєв, бо це ж його народні депутати з його фракції. Тоді би вони сіли, і тоді було би зрозумілий сценарій. Але цього сценарія немає. І виходить, що ми відповіді точної на це питання не маємо. Політичної відповідальності ми на це не маємо. Розуміємо про те, що ми не задоволені тим, що є, але не маємо відповіді, що завтра. А чи може бути так, що вони завтра знесуть Порошенка і між собою не домовляться? Може бути. І що тоді? Складається таке враження, знову ж таки, це виходячи із заяв політологів, експертів і так далі, що відбувається на цьому мітингу такий собі розсинхрон. Телевізійною мовою розсинхрон – це коли відео іде одне, звук інший, тобто не підпадає звук під реальне відео. От з першого дня вже почали, у нас в ефірі неодноразово вже казали експерти, вбачати в те, що самі активісти між собою не можуть домовитися. І вони вже з перших днів, активісти між собою розділилися на такі маленькі групки. Ось я підвожу до цитати Мустафи Найєма, народного депутата України. От він взагалі сказав, що заплутався, я вже запутався в требуваннях мітингуючих. Про це він сказав на Ньюзвані в одному з ефірів. Я процитую коротко його цитату, що він сказав. Мы поддерживаем все изначальные требования митингующих под парламентом. То есть про антикоррупционный суд, про снятие неприкосновенности и так далее, про те, що вже казали неодноразово. Я слышал, что уже есть призывы отменять медицинскую реформу, слышал про закон об импичменте, потом я слышал о распуске Национальной гвардии Украины. Заявив депутат. От навіть сам Мустафа Найєм інколи не встигає за новими вимогами активістів. Стосовно, продовжуючи ті слова, чи домовлюються між собою вони.
Ви вірите, що вони домовляться? І чи взагалі чи будуть домовлятися? Ні, я Чи впевнений. знову ж таки це популізмом пахне? Я впевнений, що вони не домовляться. Тобто мета акції під Верховною Радою не сидіти, домовитися і вести домовлений політичний процес, чи висунути єдиний фронт політичної опозиції проти влади, чи єдиного кандидата в президенти як альтернативу цьому кандидату. Мета зовсім інша. Мета шатнути ситуацію так, щоб влада не просто сипалася, бо станом на сьогодні маємо таку ситуацію, що влада сипеться, а шатнути ситуацію так, щоб дійшло до дострокових виборів. От мета справжня акції, яка є. І тому так швидко міняються зміни, вимоги, формати і так далі. Цей розсинхрон, про який ви сказали, він одразу був відчутний. Тобто з перших же дня, ще навіть тоді, коли Мустафа був насправді учасником акції. Тому що коли у нас вимоги йдуть від імені громадянського суспільства, а протестуючи в перший же день вечора несуть намети, ну, а намети це означає, що ми тут надовго і всерйоз. так. А голосування має відбутися у четвер. То вже зразу виникає розсинхрон, бо стає зрозуміло, що намети нікуди не подінуться в четвер, навіть коли закінчиться пленарна робота Верховної Ради. Тому, насправді, не буду давати зауваження Мустафі, це його робота політична. Скажу інакше, що на своєму місці я для себе зробив інший вибір. Що розумію ситуацію, що дійсно в будь-який момент влада може посипатися. Це дійсно так і є. Тобто тут абсолютно правда. Дійсно може статися так, що навіть цей невеликий протест, він шатне владу настільки, що вона впаде. Таке дійсно теж може бути. Може бути і зовсім інший сценарій. Що це не призведе ні до якого розкачки, це не призведе ні до яких політичних змін. Мороз пізніше, після 21 числа, бо в листопаді буде активізація. Народ вийде на великі акції, бо буде 4-та річниця і початку Євромайдана, а потім буде 1 грудня, 30-та, 4-та річниця побиття студентів. Зрозуміло, що там будуть коливання активності людей, потім почнеться мертвий сезон. І може бути так, що мороз виморозить цей протест, може бути так, що протест згорнеться, і тоді ми підемо до строкових виборів. Але що короткострокові, дострокові, що довгостроковий сценарій, тобто строкові вибори. Тобто, чи ми говоримо про початок 2018 року, чи ми говоримо про початок 2019 року. Різниця всього в рік. Але немає однієї різниці. Хто альтернатива? І альтернатива не тільки кандидата в президенти. Альтернатива, саме головна, політична альтернатива. І от для мене це головне питання зараз. Тому що, який би сценарій не був, короткий чи великий, потрібно йти і працювати над тим, щоб забезпечити суспільству альтернативу. Тому я свою роботу бачу в іншому. Тому не є учасником цих протестів. Вони ж вважають, що альтернатива готова. Вони вважають, що все нормально з альтернативою. Вони вважають, є ми, протестуючі, є наші групи прихильників навколо нас, є у нас кандидати в президенти, про яких ви згадали. Тобто є меню, з чого вибирати. Але виглядає дуже смішно, тому що кожен кандидат виходить з різними вимогами, з різним портретом, з різним бекграундом, про що ви зауважили зі слів Мустафи правильно, і виходить з різними командами. І тоді наявність цієї альтернативи може виявитися фейком, тоді, коли влада впаде. І ми опинимося в дуже дурній ситуації 2014 року, в якій дуже не хочеться опинитися, коли один олігарх Янукович убігає, а інші олігархи залишаються разом з протестуючими на Майдані. Залишається Коломойський з дніпропетровськими протестуючими, Порошенко з київськими протестуючими, інші дрібніші олігархи по всій країні. Вітають, що Янукович з Курочкіним утікає, Ахметов рішає, що я лишаюся, з донбаськими, луганськими тимчасово лишаються. І що ми отримуємо? Ми отримуємо зміну облич, або, як кажуть в народі, задниці над золотим унітазом, але не зміну політичної системи. І у нас відчуття виникає, що це ледь не своїми руками зроблено. Тобто ми, протестуючи, ледь не своїми руками робимо ротацію в олігархічній системі, але не змінюємо саму систему. Так от, щоб цього не було, спочатку точна домовленість про альтернативу, зрозумілий список політичної команди, партій, кандидатів, узгодження між ними, програма, ідеологія головне, узгоджений зміст. Бо не може бути так, що один протестуючий виступає проти медреформи, другий протестуючий виступає за закон про відкриті списки. І воно не зовсім узгоджується між собою, бо другий проти того, щоб скасовувати медреформу, а третій за те, щоб її доробити, бо вважає, що вона взагалі в основі непогана, але треба доробити її до кінця і виділити на то належні гроші. Ну і такий от десинхрон. Бо це що означає? Що якщо завтра до них потрапить влада в руки, то що буде? То вони що, в Кабміні і Верховній Раді будуть з'ясовувати порядок денний? От ви кажете, я згадую, у нас минулого тижня, коли відбувалися ці всі мітинги, нон-стоп працював наш кореспондент Віктор Пономарьов, і він, у нас ми якраз випустили у прямий ефір, він робив стрім з мітингів і підходить до одного чоловіка. Той представився активістом, ми стоїмо, тут будемо стояти до останнього, а кореспондент аж питає, які ваші вимоги? Зняття недоторканності і боротьба з корупцією.
Як ви бачите боротьбу з корупцією? І що він відповідає? Ну, отак і відповідав. Ну так відповідає. Тобто, це я до чого кажу? До ваших слів, що от ви кажете, да, гучні заяви лунають, але добре, ось ми все зробили, що ви заявляли. Що далі? А далі, як такого механізму немає. Більше того, далі підвищиться ставка. Тобто протестуючі скажуть про те, що ми цього досягнули, давайте йти далі. Тому, насправді, я вважаю цей протест частково деструктивним, а частково конструктивним. Так от це в мене сумбурне таке от враження. Чому? Тому що, чому я вважаю його частково конструктивним? Тому що не можна заперечити те, що дуже багато рядових звичайних людей, громадян, які приходять туди, вони не розуміють механізмів, от ви це дуже гарно підкреслили, вони не розуміють способів, але їх достала влада, вони проти неї і вихлопа вони не бачать. Вони собі отримують площадку. В цьому плані протест конструктивний. Тобто громадяни повинні мати площадку, де вони повинні заявляти свою позицію. І вони заявляють свою протестну позицію. Чому він деструктивний? Тому що на чолі цих громадян окремі політики, добре розуміючи, що вони використовують протестну енергію громадян, ставлять за мету не змінити систему, а качнути ситуацію, забрати одні прізвища і завести інші прізвища. От в цьому є небезпека цього протесту. Тому, враховуючи це, на мою думку, вам, як громадянському суспільству, тобто громадські активісти, журналісти і так далі, потрібно далі, звичайно, уважно за цим спостерігати. Мені, як політичному експерту і політику, потрібно готувати політичну альтернативу. Тому що, щоб при будь-якому варіанті, що би не сталося, ми були готові запропонувати в демократичний виборчий спосіб людям в бюлетенях іншу якість влади і набір відповідних програмних ідеологічних пунктів, які міняють цю систему. Хочу ще Саакашвілі заявив на Віче, процитувати, що наступний мітинг під Радою відбудеться 7 листопада о 17:20. І він сказав, що якщо влада не виконає їх вимоги, то прийде в 100 тисяч разів більше людей. Саме в 100 тисяч разів більше. До чого я це веду? Останнім часом, на жаль, або що коли були мітинги у 2014 році, ані спека, ані холод мітингарів не лякала. Тут, попри те, що була хороша погода чи погана погода і так далі, все одно мітингарів було менше, все менше. Ось коли було Віче, їх знову ж таки трошки збільшилось, але Саакашвілі пішов і знов їх менше. Яким чином Саакашвілі збере таку кількість людей? Не збере, звичайно. Тобто це неможливо. Це неймовірно, щоб зібрати таку кількість людей. То не зовсім коректне порівняння, яке ми зараз робимо в студії. Порівняння з 2014 роком. Дивіться. На жаль, я порівнюю не ситуацію, а порівнюю просто мітинги. І сам настрій людей, мітингарів, реально боротися за свої права. Я лише тут, лише так. Дивіться, в цьому контексті ніяк неможлива така мобілізація велика людей. Тобто це просто неймовірно. Тим більше, що 7 листопада все ж таки красний день календаря, тобто буде асоціюватися з тим, що 100 років тому в цей день взагалі сталася біда по великому рахунку для Російської імперії, була розв'язана в результаті величезна війна, і в цей момент, і від цього, чому біда? Тому що не для імперії, для України, як потерпівшої в результаті тих історичних подій, тому що воно призвело до цілого ряду різноманітних подій, в результаті яких мільйони людей в Україні загинули. І як бачимо, ситуація така буде, цей день буде сприйматися в контексті декомунізації, яка проведена в країні, як не самий найкращий день для мобілізації і для початку якихось серйозних акцій. Тому, звичайно, сприймайте ці слова виключно як мобілізаційний ролик і як рекламу самого Саакашвілі, і потрібно завжди ділити його слова і розуміти, що він все-таки політик-трибун, який там в пламені речі і пламенного виступа може заявити щось таке красномовне, оратор, а потім відповідно за ці слова. Але те, що акція протесту буде тривати в листопаді місяці, це точно. Тобто з того всього можемо доконаний факт робити про те, що цей дощ надовго, і це кіно, і цей процес під Верховною Радою, цей процес, він триватиме досить довгий час. І, звичайно, що мені би хотілося, щоб він не переріс в деструктивний сценарій, а мені би хотілося, щоб воно переросло в структурні зміни, які виштовхують протестуючі, виставляючи такі вимоги, які дійсно конструктивні. Тому що, наприклад, вимога протестуючих про те, щоб пришвидшити процес внесення законопроекту про антикорупційний суд, це конструктивна вимога. Або, наприклад, пришвидшити процес розгляду законопроектів про вибори. Це конструктивна вимога. З приводу пришвидшувати процес зняття недоторканності, це неможливо. Тому що є процес розгляду в Конституційному суді, туди відправлений законопроект.
Як політолог, які ви підкилимні ігри такі от вбачаєте у цих мітингах? На мою думку, така найбільша... Вибачте, буквально два слова. От те, що ви кажете, вони навіть між собою не можуть домовитись. Вже неодноразово усі політологи та експерти кажуть, що розсинхрон іде. Тобто, на що взагалі дають акцент і які підкилимні ігри ось тут, у цьому мітингу, ви вбачаєте? Ну, дивіться, ми вже зачепили, насправді, цю підкилимну гру. Тобто, ви бачите, на сцені відсутній Садовий, але там присутній Соболєв, там присутній Семенченко. Тобто, перші персони Самопомочі відсутні, але авангард в бою. Ви бачите дуже схожу ситуацію із Батьківщиною. Тобто Юлії Тимошенко на місці немає. Ви бачите, що її перших персон, її найближчого оточення немає, але збоку відчувається підтримка протесту. Тобто найбільша така підкилимна ігра, яка проводиться, це не нам непомітна між собою, це те, які насправді йдуть переговорні процеси між командою Саакашвілі і тими, хто є лідерами рейтингів в національному масштабі. Крім того, ви бачите зелене світло певних медіа, які надають сприяння цьому протесту, більше висвітлюючи його в позитивній конотації. Звичайно, що це цей процес тіньовий, який залишається, грубо кажучи, для політичного для експертизи, для аналізу. Але це вам скажу як, як ви сказали, політолог, я не політолог, я експерт політичний, я як бачу цю експертно, це все дуже сильно бачу. Тут немає ніякої науки просто. Але тут скажу інше. Насправді ситуація дуже динамічно змінюється. Тобто не можна сказати по факту минулого тижня, що станом на сьогодні ситуація станом на сьогодні така. Більше того, частина гравців грає, не повідомляючи інших гравців про те, що вона і як вона грає. В тому числі і грають олігархи. Медійним ресурсом, фінансовим ресурсом, людським ресурсом і так далі. Звичайно, не ставлячи один до відома в ізвісності і, звичайно, що не синхронізуючи і не узгоджуючи свої дії з протестуючими. Чому? Тому що, це небезпечно для взаємостосунків з першим, тобто з Порошенком, і друге, це небезпечно для взаємостосунків з протестуючими. Тому що кожен, хто хоче допомогти цьому протесту, борючись проти Порошенка, розуміє, що своєю підтримкою може навіть цей протест дискредитувати. Так в українській політиці заведено, так в українській політиці традиція на давній час. Тому скажу вам так, що сукупність усіх ниточок, які стоять за цим, прослідкувати і неможливо. А людей це особливо і не турбує. Люди, які виходять на цей протест, наприклад, вчора було віче, і вийшло там до 1000 людей в підтримку того віче, для них немає значення, хто ще підтримує боротьбу проти влади. Для них має інше значення, що ці люди, які стоять на сцені, є нашими прапорами в очах людей, що борються проти влади, і тому ми їх підтримуємо, приходимо на віче, плескаємо, стоїмо за них, кидаємо в ящичок там якусь пожертву і кажемо: хлопці, тримайтеся, давайте виборюйте. І куди йдуть? Ідуть спати додому, по роботах, з понеділка і так далі. Авангард невеликий, управляємий, керований, який організований, мобілізований, опиняється в досить специфічній ситуації. Розхитати сильно він не може, стримувати цих людей там на місці немає якоїсь цілі. Тому у них пошук якихось креативних ідей, якихось кроків нестандартних. І ми обговорювали приклад цього нестандартного кроку на початку передачі а-ля магазин цукерок. Да? Тобто, і такий пошук буде тривати. Так буде відбуватися протест далі. Дивіться, у нас лишається буквально хвилина 10 до кінця ефіру. Останнє питання хотів до вас поставити таке. Кличко, мер Києва, вже неодноразово, так би мовити, натякає на те, що мітинги і намети під Верховною Радою на Грушевського, вони заважають проїжджій частині, заважають водіям, створюють дуже великі затори і так далі. Я згадую, коли продовжувався вже, по-моєму, 16-й рік, коли, пам'ятаєте, всі, і мер особисто виходив, прибирав ці палатки, і тоді трошки це збурило деяких активістів, які були в наметах. Коротко, ось 50 секунд, ваш прогноз, якщо все ж таки наступного тижня, чи коли там вже дійде справа до того, що будуть прибирати намети примусово, якої реакції чекати від активістів? І взагалі від координаторів цього мітингу? На мою думку, на даний момент протест не є настільки масштабним, щоб було виправдано зайняття проїжджої частини. На мою думку, можна спокійно тримати протест на площі Конституції. Якби цей протест був багато велолюдний, сильно
повномасштабний, можна було би зрозуміти принцип перекриття всіх вулиць і сторін Але ж підходів до Верховної Грушевського Ради. перекрита. А це неправильно, тому що кількість протестуючих не є значною. Виходить так у нас в Україні, що якщо ти собрав 200, 300, 400 протестуючих і досить є активний і буйний, тобі можна перекрити Хрещатик і Майдан. Це неправильно. На мою думку, перекриття раніше на всіх акціях протестів, майданів, європейських площ, велелюдними, багатотисячними мітингами це виправдано, тому що, по-перше, це безпека людей, по-друге, це питання вираження протесту і волі. Але коли це не є революція, коли це не є Майдан, здійснювати порушення Кримінального кодексу шляхом перекриття транспортних магістралей не є виправданим. Тому що коли дійде до революції, тоді які акції треба робити? Якщо перекриття вулиць було здійснено на етапі підготовки. Дякую вам за відповідь. Олександр Солонтай, політичний експерт, був гостем нашої студії. Вже далі за 5 хвилин новини ЗАМН. Залишайтесь з АТР, буде дуже цікаво.